Незламна країна, незламних людей. Це наш марафон інформаційний п'ятого каналу. Ми, як і всі українці, 48-му добу протестуємо рашистській навалі. З нами на зв'язку далі Роман Костенко, народний депутат від «Голосу». Романе, вітаю вас. Вітаю, студія. Бачила ваш останній допис, ваше звернення до херсонців. Ви були на Херсонщині у своєму будинку, там, де дитинство ваше пройшло. От чисто людські враження. Розкажіть, як воно було? Ні, я не був на Херсонщині, де моє дитинство прийшло. На жаль, ця територія зараз окупована повністю противником. Да? Ну, я обов'язково туди повернусь. Але я дійсно звертався до своїх земляків і зараз звертаюся на те, що ми робимо все для того, щоб звільнити. І на найближче майбутнє це є і моєю ідеєю, і від ідеєю тих людей, які стоять поруч зі мною. Просто я є... Зараз в кадрі спілкуюся дуже багато людей, які допомагають херсонцям, з якими ми об'єдналися. Хтось воює, хтось допомагає гуманітарним, хтось допомагає інформаційно. Тому я просто закликаю всіх на окупованих територіях і в першу чергу своїх земляків-херсонців триматися. Ми робимо все для того, щоб звільнити нашу територію, для того, щоб вибити ворога і в перспективі, щоб кожен колаборант і кожен ворожий солдат відповів за ті злочини, які він робить і робив в нашій державі і на нашій території. Наша кореспондентка Валентина Федорчук, вона теж перебуває в Херсоні, і вона нам щодня показує ці історії. Це приклад незламності. Люди, які без зброї лізуть на ці рашистські танки, і насправді ці рашисти нічого їм не можуть зробити. Вони не звикли, очевидно, до такого протистояння громадського суспільства. А що вам розказують ті люди, яких ви знаєте? Ви ж отримуєте інформацію з Херсону? Знаєте, я вже говорив про це, що для мене показовим є те, що от ми багато допомагаємо людям, і взагалі є спеціальні організації, які жили там, вийшли, і ми допомагаємо людям вийти з Херсону, тим, хто дійсно залишився там і не може бути під окупацією, в кої є можливість вийти, тому що є люди, в яких дійсно немає можливості вийти. Але, знаєте, показово те, що люди, яких там є майно, якісь там квартири, їх житло, те, що вони наживали все життя, пересікаючи одну із ліній, там декілька є направлень, і вони от виходять в наш населений пункт на там Миколаївській області і кажуть, тут навіть дихається по-іншому. То люди звідти виїжджають, і вони відчувають, що тут зовсім інша атмосфера. Кажуть, в мене був комок в груді, весь цей час я вийшов, і я розумію, да, я все там бросив, воно все залишилося, але я вірю, що воно повернеться. Але от я вільний, українців цього не відняти, їх не можна просто зламати. І це показує Херсон, це показує Маріуполь, це показує Чернігів, показував Київ, що не можна зламати. Навіть коли туди, на нашу територію, приходять вороги, люди там не можуть спокійно дихати, тому ми і виходимо, тому ми і б'ємося. І я зараз ще раз закликаю всіх, не можна. У цій війні ніхто не останеться осторонь, тому що ну це такий менталітет в українців. Ми не зможемо, навіть кому зараз там нормально, ще може терпіти, в перспективі ви все рівно, ваші гени вас виведуть на те, що ви не зможете жити під окупантами, як це вже показала історія. Тому потрібно допомагати армії зараз, спецслужбам, нашим підпільням. Романе, поверніться до нас. Знищувати ворога. Романе, є? Так, я тут. Так, щось ви... Да, я тут. Я хотіла яку ремарку сказати, що немає в Україні тепер людей, навіть ті, хто раніше розказували, що не все так однозначно, або вони вні політики, вони побачили, що ні, неможливо, що українці всі єдині. Ви бачили навіть, як і народний депутат, тих політиків, які, скажімо так, раніше були трохи там за руський мір, а трохи і не за руський, зараз стали справді українськими патріотами, там навіть і цих прізвищ не треба називати. Тому я не думаю, що навіть ну, що в Україні хтось там, окрім відвертих, тих колаборантів, там всяких ОПЗ-женщин, яких гауляйтерами поставили, що в когось ще є в Україні ілюзії про те, що тут можлива якась система на кшталт російської? Ну, дивіться, тут просто питання, я знаю, що, можливо, хтось по своїй освіченості там намагається якось там спілкуватися, пристосовуватися до окупації з росіянами. Я просто хочу звернутися, що ви, якщо ви зараз не можете воювати навіть, то не встиг виїхати або ще щось, ви навіть не повинні своїми діями показувати, що ви
своїми діями, що ви якось до них розполагаєте, навіть просто їх, знаєте, якась бесіда з ними, це вже йде на проти України. Тому, да, це тяжко, да, потрібно пристосовуватись, але просто згадайте тих людей, які загинули в Бучі, які загинули в Ірпіні, які загинули в окопах, які зараз б'ються на Сході і взагалі по всій лінії фронту. Вони ні з ким не спілкуються, вони б'ють ворога, щоб прийти і звільнити нас, ну, всі окуповані території. І ми в тому числі тут, в Миколаєві. Тому від кожного перемога залежить від кожного. І ми повинні це пам'ятати. Навіть від тих, хто без зброї, але зі стержнем всередині, хто готовий боротися за свою землю тими методами, які зараз доступні. Стосовно тих героїв, які справді нищать ворога і протистоять з останніх сил, і я зараз про Маріуполь. Поки ми чекаємо офіційного підтвердження від Генерального штабу, чи справді це була атака бойовою хімічною речовиною, чи, можливо, там, я не знаю, там про фосфор говорять, може бути і таке. Які шанси отримати експертизу того, що це була справді чи не була хімічна речовина? Ну, я думаю, що крім експертизи, є ще наші спеціалісти з хімії можуть оприділити це по якимось там зовнішнім факторам. І, ну, наскільки Маріуполь зараз окупований, то тут потрібно зрозуміти, як ми можемо ці компоненти доставити. Але при цьому ми повинні розуміти, що ми готові повинні бути, вже, що Росія може застосувати дійсно хімічну зброю. І якщо вже не застосувала, так як кажуть наші оборонці, і або що вони там застосували. Тому що Російська Федерація бачить, які незламні наші солдати, наші герої, як вони стоять. В них, я скажу так, що в сучасній історії в них немає таких прикладів, де так би бились за батьківщину, як стоять наші герої. Тому вони, нам, бачучи це, намагаються знищити нас тією забороненою зброєю, як того часу, там, в першій, яка, ну, останній час там і в Сирії, і в Першій світовій війні застосовувалась. Тому ми повинні бути до цього готові на рахунок експертизи. Ну, я думаю, що була б можливість вивести або за допомогою спецслужб, або людей все-таки зробити, щоб ми розуміли, показали всьому світу, до чого йде Російська Федерація, щоб принести свій руський мір на наші території. Романе, а де блокада Маріуполя, про яку просять, зокрема, і в Азові, вона можлива? І дивіться, тут питання, в першу чергу, мабуть, до Верховного Головнокомандувача і Головнокомандувача нашого. Я думаю, я, знаєте, можливо, неможливо, я впевнений в тому, що зараз робиться дуже багато і максимум для того, щоб деблокувати. Просто неможлива деблокада Маріуполя без урахування бойових дій на інших напрямках. І я думаю, що, розуміючи загрозу, а от, наприклад, тут на південному напрямку Росія скопила дуже багато військ, саме от напроти Миколаєва, щоб відрізати південь. Вони тут потрібно тримати війська. Також потрібно війська тримати на півночі, бо Росія відвела, і це може бути маневром, таким військовим обманом. Але те, що потрібно робити максимум головнокомандуючому і верховному, нашим міжнародним партнерам і нашим громадянам, ще раз кажу, всім, щоб деблокувати Маріуполь, це просто наш обов'язок витягнути хлопців з того пекла, в який вони попали через Російську Федерацію. А розкажіть ще, якщо можете, звичайно, про ситуацію на Миколаївському напрямку. Стабільно напружена. Збираються, бої йдуть, ну, скажімо так, більше, мабуть, позиційні, ворог закопується, наші війська ведуть там або оборонні, або турбуючі дії. Тому всі закріпились на тих позиціях, в принципі, на яких були ще там тиждень тому. Всі ті звільнені території, які були, вони зараз є. Ворог накопив дуже багато техніки і перейшов до оборони. І для того, щоб звигати цю оборону, потрібно, ну, мати переважаючі сили, і накоплюються сили зараз для того, щоб подальшому вибивати ворога. Ми діємо згідно там закону про мобілізацію, люди мобілізуються, техніка підходить, ну і не даємо йому закопатися. А коли закопався, то виковирюємо його за допомогою артилерії, джевелінів, енлавів, просто з тих місць, щоб він там, ну, не осідав. Тому ситуація напружена.
постійно б'є артилерія, вони б'ють по місту, розуміючи, що наші війська не здвинеш, вони намагаються бити по інфраструктурі, по цивільним об'єктам, намагаючись зламати волю. Але вони забувають трохи, що ми не росіяни, і нас так просто не зламати. Ще хотіла запитати стосовно, ми чекаємо цю велику битву за схід і за південь. Західні розвідки попереджають, що, можливо, це навіть може статися за 2-3 тижні. Ваше бачення? Так, ці битви будуть. Однозначно вони будуть за схід. І далі, що буде з південь, з моєї точки зору, вони будуть або йти паралельно, або від успіху росіян на сході буде залежати їх подальше просування на південь. Тому ми не повинні скидати фактор Білорусі, те ж саме, і повинні його враховувати, тому наші там війська і стоять зараз для стримання. Але і південь також, але ми розуміємо, що попереду 9 травня, росіяни люблять символізм такий, і Путін їх годує цим символізмом, скажімо так, замість там нормального життя, нормального розвитку, нормального освіти, він їм дає просто символічні дати, підкріплює своєю військовою технікою, військовою мощі. Тому ми повинні очікувати, що в першу чергу вони будуть намагатися вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей, а після цього вже далі будуть намагатися закрити питання зі тією Новоросією, яку вони собі надумали колись, а тепер намагаються її реалізувати до вихід до... Знову десь Роман наш зникає. А можете останні речення повторити, бо трошки зв'язок обірвався? Здоров'я. Да, ну ми думаємо, що вони будуть після сходу намагатися все ж таки відрізати наш південь для того, щоб вийти на Маріуполь і створити ту Новоросію, яку вони собі надумали там давним-давно, скажемо. Так, а це реально взагалі зробити? Якщо їм треба яку-небудь уже перемогу просто дати до 9 травня, ну це ж не так просто, тим паче вони ж розуміють, що вони з українцями мають справу. І не просто з українцями, в яких найнезламніший дух, я точно це можу стверджувати, як українка, а ще які підтримані західною зброєю. А Роман нас і не чує. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», був з нами на зв'язку. Потім зв'язок цей обірвався, але ми його почули. Далі.